Трішки різноманітнити суддівство і осуд допоможуть нам вінничани. Можливо, вони не лише це будуть асоціювати виключно з грою чи зі спортом. Подивимось, як в житті ось цей осуд впливає на вінничан і що вони думають на цю тему. Чи осуджують вони когось і чи осуджують їх публічна камера? Кажуть, не суди і не судимий будеш. Чи часто ви когось осуджуєте? Так, щоб висловлювати якийсь осуд, я намагаюся цього уникати, тому що я не вправі когось судити, і в кожного своє життя і свій вибір. В голові часто таке проходить? Не часто, але інколи буває. Окей, а як ставитись, коли вас хтось осуджує? Будь-яка критика дозволяє нам працювати над собою, рухатись далі, але дивлячись, яка це критика, тому що конструктивна це завжди за, але буває так, що якісь наклепи це не дуже добре все-таки. А трапляється таке, що ви когось осуджуєте? Звісно, трапляється там. Голос чи подумки? Буває голоси. Лучше колись буває промовчити. Сварити себе? Ой, так не можна, не треба нікого осуджувати. Буває таке, да, що лучше було промовчати і не осуджувати людину. Вона сама розуміє, що робить, і все таке. Іноді так, як там хтось тебе там колить з боку і говорить, там засуди. І ти думаєш, якщо ти засудиш, то твою думку можуть дотриматись, дослухатись до твоєї думки, і можуть тебе послухати і зробити по-другому, по-іншому. Часто помічаєте за собою, що когось осуджуєте? Так. І чортики в мене там з якоїсь сторони, але це, деколи це допомагає. Іноді там засуджую в соціальних мережах, коли я знаю, що я права, от тоді я засуджую, і це в деяких випадках допомагає людям. Кожна людина – це індивідуальність, і кожна людина може десь уступитися. Тобто це ми ж всі живі люди, і важливо ще також відноситись до людей так, як ти хочеш відноситись до себе. Звичайно, в силу свого характеру я осуджую, звичайно, людей. Тому що це, мабуть, це прийнято всім людям. Я по собі знаю, що раніше там були, пліткували і тому подібне. Я зрозуміла, що мені це не подобається. Коли я перестала це робити, я знову ж таки почула, що там інший хтось про мене пліткує. Завжди люди будуть говорити там чи погані, чи хороші слова. Але якщо ти нікого не судиш, то завжди знайдуться ті, хто буде судити тебе.